що вдома. Це кадри української спецоперації у Білогорівці. Наші відійшли, і наче в мишоловку впустили окупантів. У підсумку частина орків лишилася в українській землі, інші поповнили обмінний фонд. Скільки ще випасти в Білогорівку? Около 40 чоловік. Хто ще кроме вас, які підрозділення були в Білогорівці? Несколько танків, 90 танкових дивізій і часть бойових машин від 15-ї окремої стрілкової бригади. Білогорівка та Верхньокам'янка – два бастіони України на Луганщині. Ворог уже кілька разів звітував про вихід на адміністративну межу регіону. Проте наші війська доводять інше. Через неспроможність захопити частину Луганської області орки села поливають вогнем, аж поки не втомлюється метал на їхній зброї. Напередодні Білогорівка та Верхньокам'янка зазнали двох потужних ракетних ударів, 4 артилерійських атак, 5 обстрілів з мінометів. Також росіяни організували кілька спроб штурму з різних сторін – з Лисичанська та навколишніх сіл. Безрезультатно. Здається, в селах не лишилося й квадратного метра землі, яку б не вразив російський солдат. Наші бійці при цьому впритул підходять до окупантів і нищать їх разом з технікою. В окупованих Лисичанську та Сєвєродонецьку загарбники не можуть повернути людям воду, газ та світло. У містах розвішують оголошення, пропонують роботу в комунальній галузі. Проте сформувати бригади не вдається. У Сєвєродонецьку місцеві повідомляють про трупний сморід. Ймовірно, тіла мешканців залишилися під завалами будинків, адже руїни ніхто не розбирає. На окупованих територіях російська армія через колаборантів почала підготовку до вересневого референдуму під дулами автоматів. Активізувалися окупанти із мобілізацією. Ворог продовжує використовувати нетрадиційні джерела накопичення бойової сили – примусова мобілізація. До прикладу, на Старобільщині чоловіки ховаються. Дехто намагається під будь-яким приводом виїхати, але квитки на фронт місцеве населення отримує. Чомусь більшість з них була упевнена, що їх це не торкнеться і зброю в руки насильно давати ніхто не буде. Донеччина зазнала чергових обстрілів окупантами. Гатити по Краматорську та Костянтинівці почали о 4-й ранку. Розбомбили школу. Рятувальники вже дістали з-під завалів тіло однієї людини. Пол-третього слышу такой взрыв, ну, как будто там ядерний взрыв взорвался. Деревья, которые мы видим, они оказались у меня во дворе вместе с осколками. Так что, это, ну это страшно, в 21 веке это творится ужасно. Під руїнами може перебувати ще двоє людей. За моєю спиною можете бачити одну з загальноосвітніх шкіл, яку влучив снаряд. Рятувальники розбирають завали, під які можуть знаходитись люди. Напередодні російська ракета влучила ще в одну школу у селі Олександрівка. Ого! Ні хрена собі! Російські іскандери в Краматорську зруйнували, крім школи, п'ятиповерхівку та майже сотню приватних будинків. Гатили рашисти і по району Слов'янська. Знову обстріл, знову РСЗВ, касетні заряди. На жаль, поранено двох мешканців Лубасівки. Знищують російські орки і Бахмут. Ось на ринку влучили у ларьок, де продавались дитячі іграшки. Сталися три потужні вибухи по Бахмуту. Зруйнований об'єкт інфраструктури, ну і саме оця територія. Тут знаходились торгівельні ряди. Зночі окупанти обстрілювали і Сіверськ. Страшна ситуація. Сьогодні ніч була Варфоломеївська. Сьогодні сильно, так? Да? Очі. Там стіни дрожали, в підвалі лежать. Сложиться в підвалі. І ми все бросили. Давай, машина, машина, садись, я думаю, спринь. Вот,
Евакуаційний поїзд вивіз чергову партію людей з Покровська через Дніпро до Львова. Виїхати можна на Дніпропетровщину, в Запоріжжя, Житомирщину, регіони Західної України. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».